Іде. Пане Тарасе, українці мені надали слово, тому дозвольте. Я зараз на пряме замовлення пана Васильця російською мовою прочитаю один, мені здається, дуже знаковий для сьогоднішньої теми вірш. Написав його Льоня Кисельов на початку 60-х років. Родину Кисельов, я надіюся, тут же всі інтелігенти, всі знають, хто такі Кисельови, письменники. Я знаю тільки вашого отця, я вважаю. Прекрасні письменники київські, абсолютно були російськомовні. Льоня Кисельов прожив 21 рік, 20 років писав, до 20 років писав вірші російською, захворів на жахливу форму лейкемії, помер останній рік, писав прекрасні, неймовірні вірші українською мовою. Я прочитаю російськомовний вірш про українську пісню. Прошу. Я позабуду всі обіди, і вдруг напомнять пісню мені. На милом и полузабытом на украинском языке. И в комнате, где как батоны, пустые лица без конца. Взорвутся черные бутоны, окаменевшие сердца. Я постою на краю бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке. Так вот, коли вы звертаетесь, апелюете до киян, які виростали в російськомовному середовищі і говорили російською мовою. Дуже часто говорили через те, що їм розказували, це телячий язик, це второстепенна мова, це сільська мова і тому подібне. Ви до них апелюєте, то я апелюю до киян, які, вироставши в російськомовній середовищі, перейнялися, глибинно перейнялися оцею українською мовою. Трошки постарається до них дорости. Тому що звичайний елементарний російський великодержавний шовінізм, принесений в Україну, сьогодні починає виглядати вже смішно і відкинько.